Володимир Зеленський прибув на саміт Європейської політичної спільноти у Молдові. Президента України зустріла чільниця Молдови Майя Санду поблизу замку Мімі, Бульбоаці. Це селище знаходиться за кілометрів 20 від українського кордону, і воно приймає друге за ліком зібрання Європейської політичної спільноти. Лідери вже встигли обговорити двосторонні питання, зокрема спільні інфраструктурні об'єкти. Володимир Зеленський подякував Молдові за підтримку в умовах війни і прихисток для українських біженців. Про візит Зеленського не оголосили офіційно з міркувань безпеки. МВС Молдови засекретило безпосередню участь президента України. Саміт Європейської політичної спільноти відвідує ще зо півсотні делегатів країн Європи. На зустрічі союзники планують порушити безпекові питання, захист демократії і енергетичну стійкість. Нині вкрай складно дістатися Молдови. Але мій візит – це чіткий сигнал передусім молдовському народові, з яким українці історично стоять плечем до плеча. Ми дуже вдячні народу Молдови за виказану підтримку України. Ви прихистили наших людей з перших днів повномасштабної війни. Ми ніколи цього не забудемо. З пані президенткою ми вже встигли обговорити низку двосторонніх питань, зокрема інфраструктурні проєкти, які мають довершитись у найближчому майбутньому. Більше боєприпасів та посилення спроможностей протиповітряної оборони. Деталі про новий пакет військової допомоги для української армії від Сполучених Штатів повідомили у Пентагоні. До нього увійдуть ракети для систем Patriot, а також нові ЗРК малої дальності Avenger та Stinger. Серед іншого, Вашингтон поновить запаси авіаційного озброєння. Київ отримує високоточні боєприпаси для бойових літаків і безпілотників. Крім захисту неба, у США не забули й про підтримку наступальних засобів, зокрема, протитанкові системи, боєприпаси до установок «Гаймарс» та артилерійські снаряди 155-го калібру. У Штатах переконують, що не кажуть Україні, як використовувати передане озброєння. Командування Збройних сил саме вирішує, які цілі вражати і коли. Однак Вашингтон не підтримує удари по території Росії, додали у Білому домі. Ми не вказуємо Україні, де завдавати ударів. Ми не вказуємо, куди бити не варто. Ми не говоримо їм, як проводити операції. Ми лише надаємо необхідне обладнання. Ми навчаємо їх, ми даємо їм поради. Ба більше, ми навіть інколи моделюємо ситуації, щоб допомогти їм з плануванням. Але зрештою президент Зеленський і його військові командири вирішують, що вони збираються робити з військової точки зору. І лише вони вирішують, як застосовувати обладнання, яке їм було надано. Однак ми дуже чітко заявили Україні, що ми не підтримуємо ударів вглиб Росії. Ми не дозволяємо і не заохочуємо їх. Майже 200 іноземців долучилися до українських волонтерів, щоб допомагати готувати та роздавати гарячі обіди у Харкові. На благодійній кухні працюють люди, зокрема, з Австралії, Канади, Китаю та Великої Британії. Чому вони приїхали у Харків? Іноземних волонтерів розпитувала наша Оксана Нечипоренко. Біля плотика надієць Френсіс Кардинал із пів на восьму ранку готує обіди для переселенців та містян, які лишилися без житла. До Харкова волонтер приїхав понад 7 місяців тому. Я вирішив приїхати в Україну, адже вірю, що ця війна безглузда. Я намагаюся допомогти. Тут, на кухні, я знайшов своє місце. Кухар за професію Френсіс у Канаді готував на кіномайданчиках для акторів та персоналу. Каже, іноді його робочий день тривав близько 18 годин. Цей досвід знадобився і в Україні. Перших 4-5 місяців це було близько 3000 обідів. Та ці 3000 – 3000 основних страв. Каша чи макарони з м'ясом, 3000 салатів, 3000 десертів, 3000 супів. Отже, виходило, один обід із 4 страв – це 12 тисяч порцій. Та зараз ми готуємо близько 1000. Тим часом китаєць Річард пакує гарячі обіди. Вперше ми з ним познайомилися, коли він, як художник, розмальовував руїни багатоповерхівок на Салтівці. До Харкова приїхав як волонтер, щодня допомагає на кухні. Я не думаю, що це важко. Можливо, чистити картоплю складніше, тому що я не надто вправний у цьому. Я готував лише для дівчини, але дуже погано. Я вкрай незграбний у цьому. Працював на кухні, але як мийник посуду. Ліам за походженням британець, але вважає себе людиною світу. Він поет, письменник та діджей. Останні 12 років мандрував країнами. До Харкова приїхав з півроку тому.
Я хотів бути тут, адже мій друг служить в іноземному легіоні, і я мав доєднатися. Тож приїхав податися до іноземного легіону, але мою заявку відхилили, оскільки я не був солдатом до цього. Тож намагаюся бути зайнятим у цей час. Гарячі обіди для нужденних в їдальні одного з харківських заводів готують від початку повномасштабного вторгнення. Відтоді до українських волонтерів долучилися 200 іноземців. Кожен пише своє ім'я і знаходить точку на карті, откуда вони. Тут, звісно, найдальні – це у нас Бенс Африки, Австралія, у нас 3 китайця. Волонтерів фінансово підтримує міжнародна гуманітарна організація World Central Kitchen. Іноземні донори ретельно контролюють якість приготовленої їжі. У нас сьогодні рассольник, обов'язково 300 грам на чоловіка і окрошечка. Сьогодні у нас гречка, креолка, рагу, пюре, зрази, плов, ризотто з овощами, котлетки, тефтельки і м'ясушка. Є на локаціях, там, де багато бабушек, стараємося більш перетерте робити. Там свіколку, тушену капусту. Щодня волонтери кухні готують та розвозять понад 3 тисячі гарячих страв. Кажуть, останнім часом здебільшого допомагають адресно. Забезпечують людей, які втратили власні будинки, немічних та переселенців. Коли трапляються масштабні атаки на місто чи область, влаштовують виїзні їдальні біля місць прильотів для рятувальників та постраждалих. Оксана Чупоренко, Антон Віжас, Харків, 5 канал. Далі проєкт «Машина часу» продовжить «Тетар 5-го». Після того буде марафон «Незламна країна». Поговоримо про те, як судді-хабарники, навіть тих суддів, які засудили за якісь певні злочини, можуть в Україні отримувати довічне утримання. А це, на секундочку, 100 тисяч гривень. Депутати за це взялися. Чи вдасться це подолати? Дивіться після проєкту нашого.